сходить. Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий, народися. Представте. Українці звуться, то більш хахли, ну, в общем, малороси. За моя та ще й за правду б'ються. Пощади до сих пор ніхто не просить. Вони гадають, їм Христос поможе. І самостійні вже провозгласили. А голод соловки забули, може? Совдепом побідить не хвати сили. Бо запомічників я вірних маю. При владі слух, у страхові народ. Бо я це всі мене, я добре знаю. Прихватизуємо всіх сейчас. Вперед! Гей, ви, родчуки, стрибай на спини, щоб самостійним будь ніхто не звик. Та поможіть мені для України офіційний встановити язик. А нині головне – вбити Бога, що він народу волі не зіслав. І тоді до мене вка було дорога, і буде тільки те, що я сказав. Твоя сваволя меж не знає, не силі, серце не сприймає твою жорстокість. Тож ти за твої страшні злодійства загинеш, Ірди, на рік. Ти чуєш, Ірди, страшилку, всі ми разом, чуєш разом. Тебе скараємо мечем, що ти гострив дитині Божій. Судив Господь вам кращу долю, прийде кінець розпуці й болю, ще цвіте могарить світ весь український славний рід. Благословені тут люди, над бродою з вами буде, охай Господь в серцях народу, на сієді спир і згоду, а всяке зло він старадить. Слава Богу, слава Богу, можемо йти в дорогу. За наш народ! Напасті собі шукати, чи не краще в хаті сісти, добре випити і з'їсти. Хто вклонитись хоче Богу, той збирається в дорогу. Чи там холод, чи зима, чи перешкод йому нема. Можете йти свобідно, служити Богу гідно. Зачекайте, християні, я лише козу продам, піду з вами в Божий храм. Розказати про новину.
Лютий і завзятий, стою тут перед тобою, в руках з гострою косою. Робив ти лихо на землі, гориш у пеклі, у смолі. Ага, а ось і я. Мене прислав сам сатане забрати Іри ту душу. Сьогодні з радістю я мушу в пеклі чорне. Тут Ірода, людського ката. Кожен з вас запам'ятав, як важко Ірод умирав. Він не хотів по правді жити, Бога не хотів любити. Та... Ісус не спить, не дрімає, своїми руками весь світ обнімає. І нашу хатину, і вашу родину, і всю Україну Христос страждає. Спілка української молоді, ось так вона. Давайте їх підтримаємо, будь ласка. Вони будуть щедрувати, колядувати, співати. У них, як ви бачите, є навіть своя шовка. Тобто зараз ми це бачимо. Христос народився! Ми вам продемонструємо вертеп 18 століття. За списками Галагана. В основі нашого вертепу є дія, яка була складена дуже давно. Ми її трошки модернізували, але представляємо на ваш суд. Пісням вечір, молитві час. Христа народжений, порятуй всіх нас. Останьте від сну і благо сотворіте. Народженого Христа повсюди возвістіте. Небом земля сталась, як Бога діждалась. Де твориться архангелів, там треба і янголів. Бог сьогодні народився, небом земля сповнилась. Трепещуть архангели, служать йому янголи. Небо славою сповнилось, всі язиці об'явились. Веселіться і радійте, яко славний Бог! По всьому світі стала новина, Діва Марія сина родила. Сина свого сповела. Ти небесний царю прийшли, мені дари цього дому господарю. Ти небесний царю прийшли, мені дари цього дому господарю. Зійшли янголи з неба до землі, принесли дари Діві Марії. Три свічі воскові щири, Шокові, Ісусові, Христові. Три свічі воскові щири, Шокові, Ісусові, Христові. Осяла звізда з неба до землі, прийшли янголи Діві Марії. Віють Божі пісні Господні, небісні радощі приносять. Віють Божі пісні Господні, небісні радощі приносять. Останьте і радійте, яко все приспіло. Різдво спасове пророками напророчене. Ісус народився від Діви Богородиці. І славте його всюди. Нехай знають всі наші люди. Всі люди, народженого схваляйте. Ти, вертепе, звеселися, все, бо в тобі Христос родився. В остронім псалтирі Христа славлять у всім мирі. Віл, віслюк його вітають і пастирі прославляють. Нароженого, явленого, іво ясно, безсловесно покладено. Ова радість стала, яка не бувала, на вертепом звізда ясна.
кружить ягнятко. Перед тим дитятком на колінця припадають, і за Бога викаяють. На колінця припадають, і за Бога викаяють. Ой, ти царю, царю, небесний владарю, дару літа щасливії, всього дому господарю. Дару літа щасливії, всього дому господарю. Просимо, отця царю, просимо всі нині, даруй долю безпригоду нашій матері Україні. Даруй долю безпригоду нашій славі Україні. Хай нам вижити, долі угодити, і славою твої праздні, долі віки жити. І славою твої праздні, долі віки жити. Ей, сміра гряде в країні Вифлеємській, полоніть всі храми, щоб зіскати Христа народженого з воїнством превеликим. І волів же він у своєму повіті народжених сьогодні всіх дітей збити. О, іроде правокаянний! О, іроде правокаянний! Ідуть троє царів по Христу содари. Царі і товариші, куда ноги ваші, куда дари і поклони ваші приношаша? Ко Христу первісточку поклін віддавати, щоб у милості його вік перебувати. А где же он родился? Если в моем царстве, то не запрещаю. Идите, ищите, прошу и меня о нем возвестите. Ведь и я пойду ему поклонюся, як перед сильним царем смирюся. Іде звізда чудна, сосокна полуна, на одвертеком сіяє трьом царя. Прийшли тя вітати, смирено поклін тобі віддавати. А за царями і я з дарами, до тебе, Христе, йду з молитвами. За український нарід, родину, за обездолну нашу країну. І тебе просим, дитятко Боже, як бідне серце просити може, змилосердя Боже над нами, над нашим краєм та над братами. Пошли долю, верни волю, додай снаги, сили та світла. Щастя дай Боже народу і многое-многое віка! Куди, царі, ти вважаєте? Чи не до Ірода знову? До Ірода знову! Інший шлях то вчить, вірте цьому слову. Ірод вам тоді у нього говорив лукаво. Ви ж не слухайте його, а йдіть направо. Вдячні ми вам, янголи, а найпаче Богові, що на шляху наші нам казав дорогу. Проводіть нас, янголи, небесні, красиві, щоб не мав нас в руки ірод той прикливий. Янгол нам віщає, на путь наставляє. Іншим шляхом ідіть, до Ірода не верніть. Полки повернули, вироди набувши. Пішли додому, біди не набувши.
пішли в краї свої, Христа полюбивши. Хочуть з ним у мирі жити, вік йому зложити. Какой урон нашей царской славе! Насмеялись надо мной в моей же державе! Я послал их в Вифлеем, чтобы испытать их о чудесном этом рожденном дитяте. Но они мне о нем весь не известили, как простого мужика меня обольстили. Раскаленная утроба не весть, что чинить дитя царь, и кто может меня осудить? Пошлю верные рабы, чтоб его убить. Сытно мои воины у меня вам жить! Сытно, царь! Верно, вы должны мне теперь послужить. Государь, по что вы нас опять позвали? На часах вы верно мы стояли и твои приказы завсегда выполняли. Да не может же человек такого остаться, что посмел бы кто над тобой в державе смеяться. Однако же волхвы меня смеяли, да царский указ ногами попрали. Обойдите мои грады, все мои пределы, убивайте всех младенцев, где бы ни узрели. Государь, твой приказ выполнить готовы. Мы на всех врагов твоих наложим оковы. Ирод царь за Христом гонялся, и за ним дуже побывался. На тебе не держался, по вершине не держался. Дай любовь на Дети не держаться, повечили не держаться, маю повнати. І родиха, як ти є, зачула, що зірвалась у царя підпруга. Зупилася тільки боса, і як є просто волоса, йому на стої. Зупилася тільки боса, і як є просто волоса, йому на стої. І лежить ледве дух от води, повишина кругом нього ходить. Йому в очі заглядає, кругом духи доганяє, ще й пристанови. Йому в очі заглядає, кругом духи доганяє, ще й пристанови. Усі города, де ти побували, це ти нас молодіся усесому засався, і ще довго за нього батьків рівтався. Це дослідня жива дитина перед тобою, так мати хоче замінити її смерть собою. Я царського слова не можу змінити, повелівою не мать, а сина убити. Змилосердись царю, верни моє чадо. Нащо його били? Воно ж іще младо. О, іроди беззаконний, мучителю стопекельний, яку ти в дітях вину обрітаєш, що мечами від сусів наших підриваєш? Полна, баба, полна шуметь, а бубі там нечого жалеть. Ступай, баба, ступай, сусь виля сусід на тілі. Хоч рахвіле, гляньте, сіли, не вмирають, а оживають, а оживають. Ті діти нині в моїй святині, за Бога сина, їхня провина, їхня провина. Дітей вбивали, захист запитав, діти хоч пропали, душі їх застали, за життя утрату, прийняли заплату. Прийняли заплату. Зіграда приводу, вивернули поду, дітей вбивали, захист запитав, діти хоч пропали, душі їх застали, за життя утрату, прийняли заплату. Прийняли заплату. Увы, какая всех времен сделалась перемена. Думал я уж вечно жить, а сблизится, наверное, кончина.
однако же я и сам со смертью сражаться буду. Воины верные мои, станьте у порога, и до смерти не убежит, звите на подмогу. Що ти, Ірод наситний, нащо це болтаєш? І мене убити сам повіліваєш? У смолі ти, гаде, скоро будеш знати, не винні чадих побивати. Зайди, брати, дуже мені по собиці, і цього кропиці замельку звільни. Я прийшов, подруженька, та він апарат, і буваючи такі запеклі гад. Хіба ти не хочеш брататися зі мною? Підіймайте, сестра Косо, вдари його по голові, щоб затягнули тутешніх, хто над ним головний. Хіба ж ти мене стращаєш? А чи ти мене не знаєш? Ась єсм цар, богатий славен, і ні єсть ніхто мені не равен. Слава пройде, богатство скоренько минається цієї коси, достатньо одного замаху, і помреш ти, чоловіче, від самого страху. Косі ти, старе, траву своєю косою, ні тібелька слява сравніться со мною. Я могуществами сила тебя уничтожу. Цю, дурненький, я навіть з тебе насміюся, бо нікому в світі я не поклонюся. Я з усього світу найважніша пані, я одна цариця на всі ваші страни, князів, царів, владою своєю, усіх посічу косою своєю. Загризався проти смерті та вбити косою. Воно пекло зараз візьме і тебе з собою. І ти завжди там будеш, завжди перебувати. Здихай, царю Іроде, окаянний кате. Друже мій любий, друже прелюбесний, довго я чекав на тебе, глибокий бистрий. Ось так беруть, ось так несуть розкішників світу. Пані ждать не можуть прибувати тут. Навідав же він, що й стрибиться, і царство його в кінець розгалириться. Заслуга його знатна і всім явна, зате пекельна бездна наготованна. О, Іроде проокаянний! О, Іроде проокаянний! Відріть же, люди, немічні очі, зло покареним завжди буває. Вже не родився спас, що всім керує, ласку силає. Да засвітиться сонце волі до вас, добрі любі, нехай поміж вами горя не буде. Шануйте віру, шануйте мову, будьте щасливі, будьте здорові. Щастя і миру у вашу хату, будьте веселі, будьте багаті. А ми, браття, далі поспішаємо, Христа і Богу пісні заспіваємо. Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся. Святкує вся наша родина, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий, народився.
народився. Полюбився себе, син Божий, народився.